Вітаю, друзі. Я трошки верстаю. Це четвертий день. Це четвертий маленький проєкт, маленький компонент. Це меню. Такі у вигляді нестандартному, скажімо так, трошечки. Але, тим не менше, це реальна частинка реального проєкту. І ви колись, коли будете верстати, можете зіштовхнутися з необхідністю реалізувати саме такий дизайн у вигляді частини сайту, частини інтерфейсу. Нагадую, що рубрика «Трошки верстаю» – це мої щоденні, моя щоденна така робота, да, на каналі. Ви можете отримати великий досвід, тому що ці компоненти, макетики, вони різні, різні знання тут необхідно використовувати. Ну, а якщо ви хочете системно зануритись в ці знання, можу в цьому вам допомогти різними своїми курсами. Почитайте цю інформацію, зверніть увагу, і якщо будуть запитання, звертайтесь за цими посиланнями в телеграмчику. Поспілкуємося, обговоримо, що вас цікавить, що вам підходить, що вам потрібно. Тепер звернемо увагу на структуру цього проєкта. Це у нас Elementic Article, семантичний тег Article. В ньому є header, це ось ця частинка синя. Давайте я увімкну інспектор елементів і тут це все розгорну. Так, так. Navdiv. UL, відповідно, також div, UL. За порядком ідемо, дивіться, ось він цей article, вся ця картка. Як бачите, зелений простір, це у нас пейдінги, одразу зрозуміло, да, тим, хто це знає. Всередині article є header, ця верхня частиночка, яка залита кольором. І, відповідно, має свій простір, свій розподіл в цьому просторі. Є ліва частинка, ось цей дівчик, в якому є заголовок і, відповідно, абзац. І є ще також кнопка, яка розташовується як права частинка цього блока. Після нього вже йде окремо навігація, і яка складається з двох блоків, з двох дівів, в кожному з яких є заголовок H4, і є список UL з відповідними елементами. Все, що я показую тут, це відповідно така сама структура в цій частині, просто я використовую це, тому що тут краща візуалізація, одразу зрозуміло, який тег відповідає за яку частинку. І ось, в принципі, це вся структурка. Тепер давайте подивимось на то, як це реалізовано, як це стилізовано. Базові налаштування для того, щоб пейдінги, які ви бачили, не розтягували встановлені розміри блоків. Обнулення різних тегів, їх замовчення мерженів або пейдінгів, або і мерженів, і пейдінгів. Так, як, наприклад, в OLLi в тому самому. Це у нас відключення маркерів списку, крім того, що пейдінги забираються. Тут ще маркери у наших списках, у цих елементиках, у всіх вони є. Якщо це ось так зробити, то ви побачите їх, власне кажучи. І далі у нас є ще посилання в даному випадку. Ось ці всі елементи. Це у нас, якщо не забирати, вони будуть автоматично всі підкреслені в дизайні, в макеті. Це зовсім не так. До речі, я не показав, здається, макет. Ну, власне кажучи, ось макет, і ну, ви бачите, що тут все один в один з тим, як є. Макетик ви зможете отримати, якщо напишете в телеграмчик. Тобто, якщо ви є в телеграмчику, там вже гілка, де я закидую посилання на відео і до них також закидую посилання на макети. Якщо ви ще не є в цьому телеграмчику, в моєму, там спільнота, власне, підписників, більше 200 осіб, ви можете за посиланням в шапці каналу, YouTube каналу, або за посиланнями, які ось тут серед цих, можете перейти і відповідно додатись, і будете мати також ці макети, зможете самостійно з ними попрацювати. Ну, повертаємось до CSS структури. В баді у нас є фоновий колір, це ось цей той, що такий сіренький. Circle BG SVG – це зображення, експортоване із фігми. Оце коло, відповідно, воно не повторюється як фоновий малюнок і центровано в блоці баді, який займає у нас всю висоту і ширину, доступну в браузері. Font Family Poppins доволі часто, ну, серед чотирьох проєктів, здається, в трьох з них був цей шрифт. Тому по факту я з попереднього проєкту ці налаштування майже не змінював, просто скопіював і все. Розміри баді, завдяки чому вони, в принципі, розповсюджуються на всю ширину висоту.
Display Flex Justify Content Center Line Item Center – це трійня, яка відповідно займається тим, що відцентровує цей блочок, цей article посередині і по вертикалі, і по горизонталі. Font Size 16, Line Height 24 – це те, що тут у більшості елементів присутньо, тому я надаю їх батьківському елементу, і вони успадковуються, всі майже успадковують їх від батьківського елемента автоматично. Ті, хто не автоматично, ми з ними там далі розберемося, ви побачите. Меню – це у нас клас для всієї картки, так? Тобто у нас ось вона article меню, фоновий колір, скруглення куточків, ширина, max width – це те, що дозволяє бути гнучким, якщо потрібно. Width тримає цю максимальну ширину, щоб флекс простір, в якому знаходиться ця картка, не стискав її до контента. Висота 402 пікселі, відступи 25, це саме ось ці, які ви бачили на початку, і ось ще раз показую. Це мова йде про загальну цю картку. Далі, хедер – це ось ця частинка. Хедер є семантичним тегом, там саме як і article, але доволі часто хедер ви могли би побачити в великих проєктах як верхню частину всього сайту. І може виникнути у новачків питання, чому хедер в article. Справа в тому, що хедер може бути в article, хедер може бути в секшені, тобто хедер це не той тег, який можна використовувати лише один раз на сайті. Тобто логічна частина, логічний хедер, логічна верхівка якогось блоку, якоїсь секції може бути тегом хедер. Це власний хедер тут. Тому я застосовую цей тег. Мінімальна висота 117 пікселів. Це, ну, такий умовно для того, щоб воно адаптувалось. Хоча, бачите, у мене це адаптується, а там далі я не робив, воно не адаптується. Тобто в цьому уроці адаптівчика не буде. Але тим не менше, знайте, що мінімальна висота для цього блока, вона дозволяє це зробити. Хоча, якщо ми тут зараз виправимо, тобто такої мети не було, але медіа запити я точно писати не буду. Давайте подивимось зараз. А, ну от вже все краще. Єдине, що тут з цими пунктами теж у нас не зовсім виходить, там, де довгі пункти меню. Ну, тобто, да, майже автоматично адаптується. Так, ну ми не про це. Ми тут в даному випадку просто про верстку цього єдиного варіанту. Так, на чому я зупинився? Mean height, background, тобто це все цей самий header, box shadow, тінюшечка там знизу є. Давайте я її просто от позакоментую. Наприклад, чик. В принципі, ви бачите, що є однозначно. Знизу і з боку, з правого є тінь, яка вмикається або вимикається. Border radius 10 пікселів, це куточки цього кольорового блоку, відступи 20 пікселів, відступи відповідно ось ці зелені, які є, мержин це внизу, це мержин bottom 28, відстань між цими частинами знаходиться на це 16 пікселів гепчик, тому що це flex контейнер також для двох частинок, для лівої, для правої. Є автоматичний Flex Wrap, це якраз завдяки чому кнопочка перестрибує вниз. От. І на чому ще треба тут зупинитись? В принципі, безпосередньо на хедері все. Да, у нас далі іде, що header div це max width 328, це оця ліва частинка обмежується по ширині. Далі. H3P це ось цей вміст. Тут, в принципі, все скопійовано з фігми. Налаштування шрифтові. Font size, line height немає, тому що нагадую, що вони йдуть від body. Далі P те саме. Єдине, що між заголовком і P є margin bottom, зовнішній нижній відступ. І далі ми звертаємо увагу на кнопочку. Тут є дещо цікаве. Дивіться, font family inherit. Справа в тому, що button це елемент веб-форм, один з багатьох елементів веб-форм, які не вміють успадковувати автоматично певні налаштування по шрифтах, наприклад. Да? Тому я тут надаю, можна було прописати так само, як у нас тут font family poppins, font size, line height, і частіше за все в моїх відео ви таке бачили. Але незалежно для новачків, от я сьогодні вирішив показати вам ось цю властивість, яка є у дуже багатьох CSS властивостей, значення inherit. Що це таке? Це команда цьому елементу з таким від такого селектора, да, отримувати
налаштування цього параметру від батьківського елементу, тобто успадковувати від батьківського елемента. І я змушую цю кнопку, вона не вміє цього робити автоматично, дивіться, раз я забрав, бачите, шрифт змінився. Там зараз шрифт Arial показує за замовченням. Коли я розкоментував, все, вже Poppins, все добре. Так само font size, line height, ну, сенсу зараз тут розкоментовувати немає, тому що, хоча ні, все ж таки, да, у кнопки менше шрифт, є сенс. Бачите, да, тобто, а font size inherit, він відправляє куди? До батьківського елемента. Хто батьківський елемент? Article, і далі, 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 до body ми доходимо, да, по структурі мається на увазі, ось у нас кнопочка, де вона у нас? Це менюшки, header, div, ось вона, тобто, по структурі, хто є батько? Header. У неї батько article, і у неї батько body. І у body прописаний цей шрифт, розмір shift та length height. І відповідно, вона кнопочка ці налаштування за допомогою властивості ось цієї inherit. Вона це все отримає від батьківського елемента. Далі ми обнулюємо кнопочками border, забираємо. Його немає по макету. І дивіться, у нас Flex Container, давайте я вам нагадаю, ось він, Flex Container. І за замовченням align items, це вирівнювання по, ну, знизу вгору, будемо казати, по цьому вектору, да, зверху вниз або знизу вгору. І елементи стоять зазвичай під верхнім краєм. Тобто кнопочка у нас повинна стояти, давайте це заберу. Кнопочка завдяки загальним налаштуванням Flex Container, вона стоїть вгорі. Ми дуже часто використовуємо Align Items Center, коли там логотип в шапці, наприклад, з менюшкою, вони повинні бути на одній лінії і так далі, так і таке інше. А тут кнопочка внизу. Звісно, можна було побудувати по-іншому, є варіанти завжди. Я хотів показати саме Align Self, тому що властивостей глобальних Display Flex це багато хто знає, а коли мова доходить до керування окремими елементами флексів, саме флекс-елементами, таких як order, наприклад, або от align self, то це не дуже часто вживають, не дуже часто показують, демонструють і не дуже часто їх гарно знають. В даному випадку align self, дивіться, вирівнювати себе самого. І це саме іде у батона оцього елемента, і це налаштування, воно нібито доповнює ось ці глобальні налаштування всього флекс-контейнера хедера. Саме керують розташуванням всередині флекс-елемента цим, всередині флекс-простору цим елементом. Відповідно, align self, flex-end, воно, кнопка сама себе відправляє в нижню частину, да, в кінцеву частину при такому положенні. Сподіваюсь, це було цікаво, і ви зацікавитесь, можливо, більше флексами, якщо не цікавились ними раніше. Далі, мінімальна ширина, висота, фоновий колір, border radius, круглення куточків кнопки і курсор pointer, щоб ось така ручка з'являлась, коли ми наводимо, тому що за замовченням цього у кнопок немає. Далі йдемо, дивіться, тут все в принципі однаково. Незалежно від того, що тут різний контент, що є ця сіра плашечка, тут все однаково, саме тому у мене в структурі є два однакових діви, два однакових H4 заголовки, два однакових UL, LI, тобто все по структурі саме однакове. Тому що можна застилізувати ці два блоки відповідно одним набором налаштувань, що я, власне, і роблю. H4, більшість налаштувань я беру від із фігми копіюю. Margin left, margin bottom, це у нас нижній, зрозуміло, а лівий ось тут, бачите, там є різниця ось така. І я окремо для них беру, виставляю з лівого боку цей margin, тут так само він є. І далі вже по цих елементах у них тут свої моменти є простору. Можна було, звісно, і padding надати тут всередині. Да, напевно, навіть я би, напевно, прямо зараз, напевно, змінив, бо чомусь я відійшов від своєї концепції. Так, margin left. Давайте ось тут замінимо margin left. В даному випадку все ж таки логічно буде внутрішнім простором, тому що merging там нема від кого відштовхуватись. Так, padding. Ось так. В принципі, як ви бачите, нічого не змінилось, але по логіці це всередині блока відступ. Тобто це цей блок, і всередині нього є простір padding. А коли ми вже сусіда відштовхуємо якогось, да, то тоді ми вниз беремо merging.
Так буде коректніше. Згідно Box Model, Box моделі елементів в HTML і CSS. NAV – це весь цей блочок. Ми робимо Display Flex Gap 10 пікселів. Це ось ці 10 пікселів і ці два елемента є під впливом флексів. Далі NAV-DIV, тобто DIV – це одна половинка і друга. Я їм даю одразу по 50% ширини, і вони відповідно займають її цю ширину. Так, до речі, коли я робив. Ага, тут вже давайте, я сказав, що не буду адаптувати, але все ж таки хочеться дещо додати, щоб, можливо, було гарніше. Дивіться, ми додаємо сюди FlexWrap. Wrap для того, щоб вони переносили щонайменше. Ось, бачите, коли ширини буде не вистачати, ага, їм зараз вже трошечки не вистачає, що тоді треба гепчики змінити. Так, наскільки їм не вистачає? Якщо я геп заберу взагалі. Ага, окей. І що? А, ну тут вони не переносяться, тому що 50%. І тепер, виходить, вони завжди будуть 50%, і це їм не заважає. Вони підлаштовуються під ширину блока. В даному випадку треба робити. Давайте зараз подивимось, скільки геп повертаємо. Геп повертаємо і парам-парам. Поки що відключаємо wrap і дивимося, що у нас по ширині цих елементів. Так, це у нас ось 248 і тут, ну да, 248 виходить. Тоді ми можемо замінити що? Ми можемо як варіант замінити ось це. Ой. Зробити whites, якщо вони будуть у нас фіксовані, да? 248 пікселів, то тоді буде працювати цей переніс тоді, коли їм не буде вистачати місця. Геп, до речі, був 10 по макету, да? Так, ага, а все ж таки його забагато. Бо тоді трошечки, давайте 45 зробимо. Ось. Ось таким чином, гепчик 10. А, хоча не поміщається тоді текст. Ха-ха-ха. Зараз повертаємо 48. Тексту вистачає 40. 7 вистачає, 46 вже не вистачає. Так, 47. Далі геп працює, ширина є. І хочу подивитись на ось це. О, ну все, отак от краще все ж таки, да? А якщо ми ще додамо тут Justify Content Center, то тоді буде. О, ось тако. Все. Майже ідеально. Ну, там ще треба додати все ж таки там медіа, там і текст Align Center якийсь додати. Але вже не буду це робити. Ви бачите все одно, що можна, в принципі, трошечки. Бачите, навіть оце. Чик-чик-чик. Навіть до такої ширини це скільки? Ну, 303. 303 менше вже не буде. Тобто навіть на мобільному пристрої з найменшим екраном, там 375 пікселів. Навіть на 320 на старому iPhone SE того, що п'ятого покоління, буде виглядати непогано. От. Ну, да. Хотів робити, не робити адаптів, а все ж таки руки чухались. Так, добре, зайвим не буде. Відповідно, бачите, да, що ширина у відсотках для такого випадку не підходить. Тут потрібно тоді або Max, Vice, або Vice робити. І що я ще не зазначив, тут ми відкоригували, про це поговорили, і тепер да, залишається посилання. До речі, дивіться, у нас виходить оця полосочка сіренька і поведінка елементів, коли я навожу, те саме оформлення. Да? Чому я це показав? Тому що це фактично я продемонстрував момент, коли у елемента є клас Active. Тобто, якщо це клікати і контролювати це з JavaScript, коли ми, наприклад, зайшли на цю сторінку, і це меню там таке саме, або зайшли, ну це не сторінка, отут, наприклад, да, Get Started, це явно якась сторінка цього ресурсу може бути, да, або Docs, і ви зайшли, ця менюшка все ще активна, і воно підсвічує, показує, що ви на цій сторінці. Тобто, цей клас Active. Відповідно, він працює на те, щоб показати поточну сторінку. А наведення ховер, бачите, тут два селектори через кому, тобто працює і для Active, і для Nava. Тобто, коли ми наводимо, клікаємо, відповідно, потім це переключатися повинно сюди, але це вже за допомогою JavaScript реалізовується.
І відповідно тому є базові налаштування, є поведінка для класа Active, тобто фончик і border radius, і та сама поведінка для ховера. У самого посилання, зважаючи на те, що у нього є базове налаштування, він лінійний елемент. Базові налаштування це і по кольору, і по підкресленню. Я йому надаю font style color, font weight 400, підкреслення відключено було вгорі, там де ми tag A дивились, text decoration none. Колір перевизначається, висота, ширина 100% для того, щоб вони в межах цих 240 вже 7 пікселів розтягувались на всю ширину. Є педінги, але дивіться, в чому фішка. Для того, щоб частина цього працювала, необхідно нам мати, ну, active, виходить, давайте зараз. Ось так, якщо заберемо. Ось, бачите, вони по факту, ці елементики, вони у нас ось такі, але воно все якось злипається і таке інше. Чому? Тому що це інлайновий елемент. Якщо ми дозволяємо йому бути інлайново-блочним, тобто залишатись інлайновим, але мати висоту, саме як у блока, да, тоді це спрацьовує вже гарно. Педінги ми можемо призначити, але вони, зважаючи на те, що лінійні все ж таки елементи, вони злипаються. Так. Окей, окей, окей. І да, оцей транзішн, він дозволяє при ховері плавно проявлятися цьому кольору зі скругленою, ну, цій формі блока цього зі скругленими куточками. Це саме ось ця частинка дозволяє, без неї буде такий різкий перехід. Ну, власне кажучи, з цим проектом все. Четвертий проект, четвертий день. Я трошки верстаю. Сподіваюсь, вам цікаво. Ви хоча б дивитесь, або, можливо, навіть практикуєтесь. Я точно знаю, що є ті, хто практикується щодня. Це дуже круто, це і надихає мене. Тому дякую тим, хто дивиться, практикується, пише коментарі. Тобто ви таким чином підтримуєте мене і дозволяєте мені працювати далі. Хоча верстаю я частіше ці шматочки вночі, а запис роблю вдень, коли вже є час. От, інколи роблю помилки. В попередньому відео, до речі, є така цікава помилка. Я там весь article, чи section, чи article, тобто весь код я написав за межами body, між закриваючим тегом body, між закриваючим тегом HTML, да, я потім побачив, думаю, о, да, класно записав. Ну, в принципі, можливо, ви не побачили, можливо, ви задалися запитанням, але не поставили це в коментарях. Тим не менше, знаєте, що в попередньому відео, да, в попередньому відео є така помилка. А от, тут казала мама, не верстай вночі там. Ну нічого, я думаю, що це цікавий досвід навіть для тих, хто побачить. А для тих, хто не побачить, тепер вже буде цікавий досвід. Все, годі теревенити, треба працювати далі. Чекайте наступного відео.